І до футболу. Вже за тиждень Дніпропетровський Дніпро зіграє з датським Копенгагеном у першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. А у процесі підготовки до старту нового сезону команда Маркевича провела контрольний матч з колективом першої ліги Охтирським нафтовиком «Укрнафтою». На полі Дніпропетровського стадіону «Метеор» представник української футбольної еліти впевнено розібрався з клубом Сумщини. До перерви лідер дніпрян Євген Коноплянка уразив ворота Вакальчука і віддав результативну передачу на бразильця Матеуса. Остаточний рахунок 3-0. Під завісу гри в захисному хаосі встановив хтось з охтирчан, забивши автогол. Додам, що протягом 90 хвилин гри керманич нафтовиків Вадим Колесник побачив у справі 20 футболістів своєї команди.